Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні в гостях у ХФЛ команда з відомою назвою «Арсенал». Хлопці вже давно грають разом. Хлопці, привіт. Привіт. Добрий вечір. Добрий вечір. Андрій, мабуть, почнемо з тебе. Я не знаю, ти чи Едік, хто з якого року більше з вас і найдовше грає за «Арсенал». Едік, ти чи Андрій? Наверно, Едік. Андрюха більше. Ні, Едік, якщо врахувати безперервну груза команду, то це ти, тому що я там за Харківський грав і потім ще повертався в Арсенал. Давай, напевно, ти кажи. Ну, я з 14-го, так, 6 років вже. 6 років з кожного сезону. А ти, Андрій, з якого? Ми, виходить, в 12-му чи в 13-му році сезон зіграли, потім у нас вже Харківський був. Добре, скажіть тоді, будь ласка, бо багато цікавиться, чому саме назва Арсенал, хто знає взагалі? Ну, назва Арсеналу пішла від заводу, тому що команда від заводу грала Арсенал. І так з часом збереглось. І зараз, виявляється, ми представляємо завод. Скажіть, будь ласка, щоб попасти, ну, мабуть, я хотів це здати Ярославу. Ярослав, скажіть, будь ласка, щоб попасти в команду Арсенал, чи треба мати диплом інженера, спеціаліста чи ні? Можливо, тоді, коли команда створювалася, я думаю, треба було мати, тому що від заводу команда. Зараз ні, зараз все набагато простіше. Потрібно мріяти грати в футбол, потрібно вміти грати в футбол, хоча б трохи вище середнього рівня. В нашій команді можна, так сказати, навики свої удосконалити. Ось, і ми запрошуємо всіх до себе в команду, раді всіх бачити. Нам потрібно усилення, треба на тренування приходьте, запрошуємо, будемо дивитися вас, переглядати. Запросто. І скажи, будь ласка, все-таки, коли тобі запропонували грати за Арсенал, перша у тебе думка яка була, що це лондонський чи ні? Ні, я догадувався, що в Лондон не поїду. До Гріші питання, да, бо він да. Ну, менше всього грає за цю команду з вас. Все ж таки, коли запрошення до Арсенала прийшло, у тебе були такі думки, що ну, це може з лондонського тебе? Та ні, що смієтесь, які думки. Ні, я знав, що це за команда, я знаю, що така християнська футбольна ліга, тому я обізнаний в цьому питанні. Ну, які тобі перші були враження? Перші враження були? Я ж говорю, я ж перший раз прийшов на тренувальну ще весною, там, навіть, наверное, зимою, перед карантином, перед самим. Мені понравилось, я хотів побігати з ребятами далі, а потім ж говорю, ну, що-то не пішло, там я фейл закінчував свій сезон. І в итоге, вот, жрю, в августі вийшло так, що, ну, зрозумів, що можу там нав'язати конкуренцію, да, ребятам, типу, можу спокійно, в общем, себе чувствую в составі, то все нормально в этом плані, поэтому решил, що можна пробувати закріпитися. Отлично. Ярослав, повертаємось до тебе. Скажи, будь ласка, чи пам'ятаєш ти свою першу гру за Арсенал? Це перший день, коли ти прийшов, і хто до тебе підійшов першим і потиснув тобі руку? Да, пам'ятаю. Так сказати, накануні матчу, це був, здається, Товариняк. Ми грали ще тоді в Старих Петрівцях. Ось мене запросив через знайомих, через друзів Андрій Наконечний на гру. Я приїхав, в нас зібралося чоловік 17, напевно, тоді. Ми тоді влетіли, ось я приїхав на гру, першого зустрів Андрія, я його перший раз тоді побачив біля метро, він мене чекав на героїв Дніпра в костюмі збірної України, я його зустрів, ми поїхали всі разом на маршрутці, своїм ходом добралися, дісталися, і я, здається, вже в першому таймі навіть зразу пішов грати, і, ну, непогано, напевно, тоді себе показав, тоді ще Толя з нами, так сказати, нами тренував нас Толя, я декілька матчів під його керівництвом відіграв. Сподобалось. Ми ще повернемось. Віть, скажи, питання, яке, мабуть, найчастіше вам задають, от якщо порівняти Арсенал ваш і Арсенал лондонський, чи схожі ви за грою, чи ні? Як ти вважаєш? Взагалі, хто у вас такий відомий гравець, який би мог заграти і в Арсеналі англійському? Ну, так. Ну, після останньої гри, я думаю, Калина, Ярослав. За стилем гри, ну, я думаю, щось подібне, але не дуже. Стиль гри наш і англійського Арсеналу відрізняється. Добре. Питання тоді, Едік, скажи, будь ласка, у вас був тренер Толя, зараз хто у вас є тренером? Олег Коритко, новий тренер, він з нами перший сезон сьогодні. Команда переросла буквально. Ага.
Скажіть, будь ласка, що змінилося, коли був Анатолій тренер і коли вже став у вас Олег? І декілька слів про Олега, бо не всі його знають, може, да? Ну, нова людина в цьому році. Декілька слів, як воно зараз допомагає і як воно відбувається? Ну, різниця в цих тренерів в тому, що Толя, він працював конкретно із кожною людиною. Тобто в нього був підход до того чи іншого гравця окремо, по окремості. З Олегом структура гри повністю так змінилася. Ми стали одним цілим, один за одного б'ємося, стараємося, команда один одного підтримує. Тобто ми не індивідуально гравці сильні, а індивідуально сильна команда, можна так сказати. Тобто абсолютно різні буквально підходи. Повністю от, складом займається, да, Олег, він допомагає замінами повністю, це все. Так. Добре, тоді питання до Гріші. Скажи, будь ласка, чи є команда Арсенал командою стандартів, як ти вважаєш? Командою стандартів, да, ви спитали? Так. Думаю, що у нас исполнители на самом деле хорошие имеются, то есть, ну, штатные, которые ребята, которые пробивают. Но я думаю, что, скорее всего, нет. Я думаю, что мы, в принципе, наигрываем свои моменты. Поэтому не думаю, что мы команда стандартов. Дякую. Андрій, скажи, будь ласка, як так відбувається, що... Слухай, ти зараз у таксі їдеш? Да, їду додому. Ти так за поручень тримаєшся? Маю швидкість на годину? Бори за предельне. Берегтися. Добре, скажи, будь ласка, взагалі, от в останньому матчі, да, у вас гравець Каліна забив. Взагалі, Каліна, ти де не граєш, там Каліна є, да? В якій команді будь-якій? Ну, майже, да. Да, майже. В кожній команді є свій Каліна. Скажи, будь ласка, він забив багато голів. Це пов'язано, що ви саме на нього граєте завжди, чи ні? Чи все ж таки у вас більше команда гра? Ми почнемо з того, що Ярослав, він такий форвард, що він сам для себе створює момент. Якщо ще на нього трошки зіграти, то там взагалі без шансів. Ну, я взяти статистику, то Ярослав дуже Фенікс любить, він і в першому колі там нормально вкинув. І так вийшло, що в минулій грі він так дуже вніс дуже значний вклад в перемогу команди, скажімо, вся команда. Потім, по тих, скажімо, по тому відеоогляді, що я бачив, вся команда, в принципі, грала нормально. Каліна вистрілив 5 м'ячів. Молодець. Він, скажімо, такий типовий центр-форвард, який, знаєте, бере гру на себе і реалізовує свій момент. Я б так би сказав. Добре, дякую. Ярослав, питання тебе. Скажи, будь ласка, от ти помічав, ваша команда грає краще в першому таймі чи в другому? Ой, мені здається, що краще, дивлячись, хто перший заб'є. Я сужу по іграх, якщо дивитися, то якщо ми забуваємо перші, то в другому таймі ми граємо дуже погано. Нам дуже важко в другому таймі грати. І дивлячись на останні ігри, в яких ми от ледь-ледь були вже близькі до перемоги, це з Гашиками їм програли 4-3. Я думаю, що той матч був в нашу користь на 80%. Те, що ми пропустили декілька непотрібних голів, то просто помилки. Ось в тому матчі ми перемогли. Для себе ми перемогли. Також матч передостанній з Патріотом. Також ми його майже програли 2-1. Другий тайм був дуже важкий. Тому я думаю, якщо ми перші забиваємо, перший тайм ми показуємо себе дуже добре. Ось в другому таймі ми слабше граємо. Едік, скажи, будь ласка, у вас як 7 перемог на даний момент, да, так і 7 поразок. Це як сказати, що ви команда, яка любите і вигравати, і програвати однаково, чи ні? Чи все-таки це так виходить? З чим це пов'язано? Це більше так виходить, тому що всі, зрозуміло, люблять вигравати. Десь нам не везе, десь везе суперникам, десь везе нам. Тобто чемпіонат дуже сильний, всі команди однаково сильні, і дуже важко так. Фаворитів, тобто, немає ніяк, про це я кажу. Будемо старатися в другому колі лише з перемогами грати, а там як вийде вже. Добре. Скажи, будь ласка, яка от команда така сама була найприємніша для вас у цьому сезоні? З якою, наприклад, тобі було краще всього грати і так найцікавіше і по-спортивному, і по людським якостям? От найцікавіша гра для мене це була з Патріотом. Там дійсно була дуже заруба така до останніх хвилин. Тобто команда, у них дуже сильна команда насправді. І було дуже цікаво грати. Є команди рівня ФК Київ, звичайно, там дуже важко з ними боротися. Там, зрозуміло, трошки інший рівень. Але всі інші команди, в принципі, на одному рівні. І
з усіма можна дуже гарні ігри проводити. Добре. Гріш, скажи, будь ласка, ти чуєш, да? Да, команди, ну, щоб болівальники знали, якого кольору у вас форма? У нас синя така, навіть, ну, темно-синя. Скажи, будь ласка, якби була можливість оновити форму, як ти вважаєш, які би підійшли команді Арсенал? Прошу прощення, повторіть. Якби була можливість оновити форму, то які кольори ще підійшли команді Арсенал? Ну, білий, мабуть, і красний, тому що у нас емблема там з красним цветом. Угу. А взагалі, ну, тобто, хлопцям подобається форма? Чи ні? Я думаю, да. Мені лично, на самом деле, форма нравится. Як чоловік, який виграв во многих формах, можу сказати, що форма хороша і цвет хороший синій, то есть все отлично. Угу. Добре, дякую. Віть, питання до тебе. Скажи, будь ласка, яка гра от була сам таким найбільшим розочаруванням, як для тебе, так і для команди? Ну, я склалося так, що зіграв лише 3 гри. Ну, я скажу, сама перша гра. Ми з Гашикою, здається, тоді грали. Це старт сезону був. Ну, ми тоді поступились. Ну, для мене це найгірша гра. Добре. Ярослав, скажи, будь ласка, по стилю гри, на яку команду ви відомо світову? Ми схожі на яку команду світову? Так. Я навіть не можу так сказати. Я вболіваю за команду «Шахтар». А в нас в команді процентів, напевно, 70 за «Динамо Київ», того, що ми київська команда. Я думаю, що ми по захисту схожі. Ось по захисту. Особливо, коли я перемістився в захист. Ми по захисту схожі на... Мені здається, десь на «Баварію» ми схожі. Структура гри. От думаю, захист «Баварії», напад у нас останнім часом схожий, здається, на «Шахтар». Ми стали індивідуально грати краще, тобто ми беремо на себе більшу відповідальність, кожний, і на півзахисники, і нападаючі, ось і дев'яті номери команди, тобто ми, напевно, схожі більше на них. Дякую. Хлопці, питання всім. Як ви вважаєте, яку зараз ланку треба найбільш підсилити у команді? Полузащитне нападіння. О, я знаю точно. Центр. Центр поля. Тобто цікаво, тобто захист і голкіпер на висоті зараз. Голкіпер у нас взагалі уровень. Голкіпер топ, да. Пророку, да. Він нас дуже спасає, виручає, молодець. Тільки він, чи є ще хтось йому на заміну? Є на заміну. У нас і Іван є на заміну йому, якщо Пророков не зможе, не дай Бог, грати. Ось є Міша на заміну, але Пророков, ну, мені здається, Пророков рівень нього кращий. Які сильні сторони у Пророкова? Пророкова? Мені здається, що він грає більше навіть як в міні-футболі. Він так виносить м'яч. І там, де ми вже бачимо, от реально, коли я захисник, я вже бачу гол, Пророков спасає. От реально спасає. Угу. Красавчик. Добре, тоді ви сказали, що у вас є попрацювати над центром, так? Да? Опорна зона. Якби у вас була можливість когось запросити із відомих гравців, да, світових, європейських грандів, кого б запросили до себе в команду? Хто би підійшов під вас, під ваш стиль? Тоні Крос. Так, Крос. Зінченка, давай. Зінченка, да. Зідана вернуть. Бекхема, Маліновського. Що би я хотів бачити. Угу. Тобто у вас ви відкриті для будь-якої людини, так? Всі чекаємо, так. Да. Хай ласка. Тільки на тренування приходять для початку. Скажіть, будь ласка, ще, а скільки у вас, до речі, тренувань у тиждень? Два. І всі ходять, чи як завжди? Як завжди. Ну, по-разному, там у кого як виходить. 10 в середньому. 10, там, можливо, 12, 13, 7, 8 чоловік. Всіх робота. Сім'я. Ну, це ж зрозуміло, да, зараз робота, вона не дає можливості всім бути на тренуванні. Скажіть, будь ласка, хто у вас є от людиною, яка завжди емоційно заряджає всіх шутками якимись там, підбадьоренням? Це завжди анекдоти, там веселі історії. Хто це у вас в команді? Є така людина? По останнім іграм, я включусь, прошу прощення, там. По останнім іграм, в принципі, от, достатньо дружний колектив, тобто всі друг друга як-то підкалують і... Ну, не чувствуется, короче, какой-то вот такой вот
неприятных каких-то травли какой-то нету особо. То есть, ну, очень хорошо все шуты, то есть в этом плане все в порядке у всех на уровне. Шутки понимаем. Да, да. Поэтому. Хорошо, Эдик, скажи, пожалуйста, если бы у вас была возможность сыграть с какой-то командой тоже, европейской или национальной сборной, как ты думаешь, ребята, с кем бы больше всего хотели бы сыграть? О, ну це дуже важке питання. Цікаво, звичайно, грати з усіма командами. Ну, наприклад, можна було б зіграти з Man City, наприклад. Там дуже цікава команда в них. Дуже хороший підбір гравців. Проти Зінченка на фланзі було б важко позмагатися, звичайно. Хто у вас найстарший гравець в команді, а хто наймолодший? Найстарший? Хто у нас найстарший? Я, мабуть, найстарший. Андрюха, да. Кахніченка, ні? Ні, я старший, Жень. 32, да? Ну, мабуть, Андрюха, да. А наймолодший хто? Єгор, мабуть. Єгор, так. Да, Єгор, так. Yes. Ми заявку не бачили, Артем. Якщо б ми бачили заявку, то ми тобі сказали точно. У вас на заміну виходить? У вас є постійні люди, які на заміну, чи ні? Чи отак просто хто сьогодні готовий? Як це відбувається? Там всім керує Олег. Це його операція, він готує склад на гру. Є у вас люди, які другого тайму, чи ні? Люди саме другого тайму? Так, якась така... Ну, така от сюрприз для всіх. Там на конячка. Ну, так, да, можна так сказати. Є така людина? Та ні, у нас, в принципі, дивись, у нас Олег на кожну гру виставляє склад, він підбирає тих гравців, яких по часу і по можливостям виходить приїхати на гру, він вже там коригує склад згідно плану на гру і стратегії і тому подібне. Угу. Ну, тобто нема такої темної конячки, яка мала вийти і... І, скажімо, Жарай, там, ну, як людина спіймає кураж, то, в принципі, кожен може вийти і щось показати своє. Якщо гра не в'яжеться, то якось командними діями стараються хлопці грати разом. Добре, дякую. Ярослав, скажи, будь ласка, ти ще застав Толіка. Взагалі, чи приходить він зараз на ваші ігри, да? Він як засновник команди? І взагалі, от, що змінилося з тих часів, коли ти прийшов, і зараз, що відбувається? Дивіться, я застав Толю буквально декілька матчів. От, але що мені сподобалось, у нас просто є чат команди, яка зараз грає, там у нас чоловік 40, напевно, в чаті, і є чат старий в Айбері, де в нас, так сказати, старі гравці, які вже давно не грають, і що мені, знаєте, сподобалось, що Толік мене пам'ятає, це було 3 роки назад, я прийшов, там пацанчик, пограв 3 матчі, але він мене помнить, він знає, в якому матчі я грав, він знає, як я себе показав, на якій позиції я грав. Толік приходив, напевно, ще в 2019 році на декілька матчів він наші приходив. Якось був турнір, ви проводили турнір біля метро Лівобережна. Толік там був, наша команда там приймала участь, 8-8, кубок літній. Толік там з нами був і нас підтримував. Ось, але ну, останнім часом ні. Останнім часом ми його на іграх не бачили. Але хотілося б. Хто зараз є капітаном команди у вас? Юра Шипнівський, основним. Основний. Як вибиралися капітани? Мені здається, що капітана ми вибрали... Ну, у нас є 4-5 чоловік-організаторів, які, так сказати, вони нам дають думку, а ми вирішуємо всі разом вже. От. І в минулому сезоні ми голосуванням в команді вибрали Юру найкращим гравцем минулого сезону. Я думаю, це, так сказати, повліяло на те, що він зараз у нас капітан команди основний. Добре, дякую. Віть, ну і скажи, будь ласка, ми ще, звичайно, зустрінемо Олександра Лебедя. Що ти скажеш, його самі сильні сторони, як ти вважаєш? Ну, він може зарадити команду, це однозначно. Ну, досить така впевнена гра. Гра до кінця і підтримка. Однозначно, це дуже важливо. Добре, дякую дуже велике. Хлопці, дуже було приємно з вами поспілкуватися. Андрію, ти як на правах найстаршого, будь ласка, декілька слів побажання хлопцям, якщо вони будуть дивитися це інтерв'ю років через 15 і безпосередньо команді Арсенал. О, да. Ну, хлопцям хочу побажати здоров'я в першу чергу, тому що це зараз, напевно, основний ресурс, який ми маємо. Позитивного настрою, ну, всього самого найкращого. Команді Арсенал розвиватися надалі.
принципі, все. Це дякую. Не стояти на місці, розвиватися. Це все на краще. Ярослав, як у вас кажуть на Вінниччині в кінці? В кінці? До зустрічі. До зустрічі. До зустрічі. Побачимо з вашою командою ще. Все, дякуємо. Дякую вам. Радий побачити. Все, до побачення.